Можливо, я потім із спалахом зніму і буде видно, як яскраво. Бо те, що я бачу на камері, і те, що я бачу в руках у мене кожна бісерина, вона сяє, відбиває світло. А на камері я просто бачу, ну, чергування бісерини і, значить, бусини із коралу. Та й таке. Так, здається. Ага, бісерина є, а я вже її знову вділа. Так. Вони всі такі різні. Так. Сьогодні в нас трохи потеплішало. Я це збираю все з 7 лютого, хоча будуть нарізані короткі моменти. Друзі, хто буде дивитися короткі моменти, я збираю прикрасу традиційну українську, простеньку, от, з фурнітурою файною. Фурнітуру зараз покажу ще. Ось така краса. Ось такий замочок маємо, і ось такий. І поки що вирішую, який же ж використати. Оце для кулона або для додаткової якоїсь вісюльки. Оце для нагадування, що треба знайти концевички такі, які будуть вдіватися на кілька рядів намиста. І оце піни і ювелірні кільця, які це все триматимуть. Треба ще знайти трошечки цепочки для зміни розміру під різний одяг. Ми ж всі знаємо, що треба під різний одяг різну довжину. Можна під, коли є комірець невеличкий у рубашці, то можна трошки довше зробити. Або ж коли треба, щоб воно в декольте помістилося, то треба трошки ближче до шиї, трошки коротше зробити прикрасу. Тож, під кожний варіант, щоб було воно підходяще і не перероблювати кілька разів, то можна зробити подовжувач із цепочки. Ще не обрала яку, буду дивитися по зовнішньому вигляду. Як... І, звісно, хто може, підтримайте переглядами. Дуже треба годинки, я їх збираю щось дуже довго. Повільно це відбувається. Ми всі розуміємо, що нам зараз всім не до Ютуба. От. Але прошу, хто має можливість, передивіться стрім або якісь інші відео ще. Це дуже допоможе. А ідейна надихачка цього всього – це блогерка. У неї нікнейм в тіктоці крапка, крапка. І в неї, значить, латиною написано крапка, потім реальна крапка, і знову латиною написано крапка. Ніби три крапки. Дуже вона цікава. І хоча на одному ресурсі не прийнято... як це рекламувати, інший ресурс, але воно того вартує. Я не знаю, можливо, вона і на Ютубі є, але вона мені ще тут не траплялася. У неї і історичні якісь дослідження, і вишивки. Вона вже з моменту повномасштабки, вона вже кілька вишиванок вишила, просто це як антистрес і як вам сказати, це не просто антистрес, це як наповнення силою. Це і справді дає їй наснагу. Коротше, я раджу вам.